перейти, нехай це буде гамма 2,60, гамма штрих, яке міститься і в тому, і в іншому, а ці в свою чергу міститься в СЛ2М. Так от вони називаються співмірними, якщо фактор гамма по гамма штрих – це скінчена множина, і так само гамма 2 штрихи по гамма штрих – скінчена. Значить, це нас цікавить. Розглядати ситуацію, в якій гамма штрих – це підгрупа гамма, тобто одну половинку цього твердження, індекс гамма до гамма штриху скінченний, тобто число класів суміжності скінченне. І твердження таке, що гамма, значить, фактизуємо аж дірочка по гамма штрих, це буде компактний простір, тоді лише тоді, коли аж дірочка фактор по гамма. Ну, а перша можливість така, що нехай гамма штрих це менша група, і існує селекція на фактор по гамму, і це неперервна селекція. Тому, якщо це компактне, то і це компактне. Тут нікуди не дінешся. Це в одну сторону, а тепер в іншу. Нехай гамма, яке ділить аж дірочка, компактний простір. Ну, що тоді можемо зауважити? Ми, власне, виводили, коли доводили локальну компактність простору, а зірочка по гамма, доводили, що кожна точка має опіл який є компактом, так? Значить, це ми назвемо пі, цю проекцію. Для кожного х із аж зірочка пі від х має окіл вигляду пі від к, де кx компактна підмножина
ваш дедушка, так? Ну так було, тому що, скажімо, розглядаючи їх своєї нескінченності, як ріжок, то замість того, щоб брати всю смугу і це один з окрів, ми беремо лише таку частину між двома вертикалями, і це буде компактна підмножина, образ якої є около півіднескінченності. Далі. Простір А тірочка по гамма компактний. А звідси, висновок, що існує скінченний список цих Kx, які я подам як K. Таких, що власне об'єднання проєкту каркати покриє весь простір аж дірочка фактор погано. Далі. Існує скінченний список елементів альфа G із гамма, таких, що гамма – це об'єднання класів сумірності для альфа G. Ну, власне, G представляє один з елементів класу сумірності. Їх скінченна кількість за умови. Тепер, об'єднуючи ці два розклади, можемо написати, що аж дірочка – це об'єднання таких речей, отже, об'єднання гамма-штрих альфа-жі КК, де об'єднання все ще скінченне. Ну і піштрих у нас означає все те ж саме, проєкцію на фактор простір по гамма-штрих. І звідси ми робимо висновок, що цей фактор простір по гамма-штрих є об'єднанням проекції піштрих компактних множин альфа G КК, об'єднання скінченне, це компактне, ну і тому це є теж компактна, компактний простір. А так то ми вивели компактності
другого упасть ніж першого. Ну, ще одне твердження, що чим добре, коли фактор погано компактний. Значить, число класів гамма нееквівалентних або просто гамма класів еквівалентності відносно гамма рішків менше. І так само число класів гамма-еквівалентності еліптичних точок. Теж скінченні. Згадаємо приклад Естель Бандер. Там один клас еквівалентності рішків і точки ρ квадрат і ρ це були. А, вони, до речі, ρ квадрат і ρ еквівалентні. Так що насправді тільки два класи еквівалентності еліптичних точок. Ну, давайте позначимо те, що множина гамма рішків КАПС Е це еліптичні точки. Далі ми стверджуємо, що для кожного S A. Ні, ну це вже доводили, що для кожного рішка існує опіум у S, окіл в просторі H-зірочка, які не містять еліптичних точок. Єдиний ріжок, а саме S. Тобто можна коротко написати у S перетнути з E порожнім і у S перетнути з C, то одна точка S. Далі ми візьмемо точку із H, верхній напівплоскій.
Світлий опіум, дубль В, такий, що WZ перетнути з E. Або порожня, або точка Z. Якщо точка Z є еліптичною. Ну і очевидно, що WZ не містить ліжки. Оце треба доводити, якби нова лема всередині доведення твердження. Візьмемо компактний опіум В точки Z. Значить, ми знаємо, що множина тих елементів групи, що жерлиць В перетнути з В, не порожнє. Ця множина включена. І ми її запишемо як G1 до G. Нехай у нас ці G розрізняються. Таким чином, вже їде подіяти на Z, це Z при ілі до зіниці до L, до K. Ну і вже її подіяти на Z, не дорівнює Z. Прийти від К до L. І більше до L. Якщо у нас і більше від К, то існують неперетинні околи точок Z і GI від Z. Вей перетнути до Вей. Порожнє. Напишемо ми WZ рівним В перетнути. Тут такий перетин ВІ. І G мінус перша, G мінус перша. Від дубль В.
Всі ці множини містять землю. Тому і перетин містять землю. Ну і маємо ми таку стрість, що група, елементи групи, які сунувши до привезе все ще мають нетривіальний перетин, дають нетривіальний перетин до привезе. Ну, це буде, власне, оті перші К. Тобто у нас вийде ось що. Ну, тому що це, не знаю, є список вже один до ЖК. Так, і висновок, що єдина еліптична точка, яка може міститись в цьому ВЗ, це нерухома точка для деякої Ж, це ось така точка Z. Можливо, цей список порожній, ну, якщо Z не еліптична точка. Тому ми це твердження перевірили. Ясно, так? Да? Якщо WZ містить еліптичну точку W, то звідси випливає, що існує таке G із гамма, що G, ну, G від W дорівнює W, а значить це G потрапляє сюди. Значить, воно потрапляє сюди. Тобто G одночасно задовольняє двом рівнянням. Воно має нерухому точку W і нерухому точку Z. Причому обидві живуть в верхній напівплощині. А ми бачили, що такі матриці G можуть мати тільки спряжені нерухомі точки. Тому одна з них мусила бути в нижній напівплощині, або єдина можливість, яка залишається, це W дорівнює Z. То підсумок який, що гамма, яке факторизує аж зірочка. Значить, фактор простір, який є компактом, покривається відкритими множинами оцими околами, або
и вид УС або пивит ВВЛ. Кожна з яких містить не більше однієї еліптичної або параболічної точки. Тобто звідси кількість кварків, ну, з цього покриття ми виберемо скінченне підпокриття і маємо що? Кількість кварків ріжків плюс кількість кварків еліптичних точок не перевищує потужності цього покриття. Воно скінчене. Значить, сума цих двох чисел скінчена. Ну і раз ми стільки уваги приділили компактним фактором простору, а зірочка погано, то це дає підстави для наступного значення. Нарешті ми дізнаємось, з чим ми мали справу. Що є основним об'єктом вивчення? Дискретна підгрупа гамма VSL2R називається фуксовою підгрупою першого роду фуксовою групою. Якщо аж дірочка фактор погано компактний. Ну, нам потрібен приклад. І цей приклад це наш основний об'єкт дослідження СЛ2Д. Отже, ми знаємо, як влаштована фундаментальна область діаграми, а тому ми знаємо, власне, як влаштований фактор простору. Фактор простору отримується з фундаментальної області F.
Дайте два жертви. Ну, яким чином? Перша дія – додавання мрішка. Нескінченність. Він один. Точніше, всі йому і хвилинні. І з появленням точок на межі, де давайте згадаємо. Це у нас F. Точки на вертикальних променях фототорнюється таким чином. Z фототорнюється Z плюс 1. І крім того, у нас точка на півколі автотурнюється з S, Z, а S, Z, Z – це у нас мінус лінія поділити на D. Тут є ρο, ρο квадрат і ρο у нас – це ПІ поділити на 3. Експонента від пі поділити на 3. Ну і що буде після такого склеювання? Ще не видно. Давайте візьмемо іншу фундаментальну область S від F. Я тут трошки неаккуратно намалював. Ось таке. Оце у нас трикутник, утворений геодезичними, і він є фундаментальною областю. Не забуваємо включити і цю вершину теж. Сфера, так. І ну, побачили, да? Всі склеюються. Чому, значить, яке тут власне склеювання Z і Z штрих відбувається? Z штрих – це S, T, S мінус перше Z. Ну, порахувавши цю матрицю, отримаємо таке або ж таке. Z поділити на мінус Z плюс 1. Уявна частина Z штрих дорівнює уявній частині Z поділити на квадрат модуля мінус Z плюс 1. Там майбутнє не 0 в правому нижньому кутку, а одиниця. Одиниця. Дякую.
Що це таке? Це якраз відстань від точки Z до точки 1. А це одиниця, тому що коло одиничного радіусу. Отже, ми ототорнюємо, сперемо ті точки, які лежать на одній горизонтальній прямій. А з цим ми розібрались. Ну і, значить, вражено правильно, що результатом буде сфера. Сфера є нововидом, давайте згадаємо, що таке нововид. Якщо ви чули? Ні? Тоді означення. Топологічний многовид М виміру М – це топологічний простір Гаусдорфів. Оце пояснювати не треба, правда? Такий, що для довільної точки Z існує відкритий окіл у точці Z гомеоморфний відкритий кубі. Веремо. То, що відкрита куля гомеоморфна всьому РМ, це правда, але не суттєво для нашого значення. Ну і відповідно сфера – це новий, отже, опорної точки мусить бути окіл гомеоморфний відкритому диску. Так от, давайте розберемось, чи буде те, що ми розглянули, фактор простір сфери. Дивимось на приклад диск. Множина комплексних чисел з модулем не більше одиниці. Відкритий диск.
Це новий, правда? Куди не дінешся. Тепер подивимось сюди, на точку І. В околі її ми якби сплеюємо два промені. І що в результаті виникає? Виникає такий окіл, як диск, профакторизований по плюс-мінус одиниці, мається на увазі, що ми точку Z ототожнюємо з мінус Z. Чи буде це многовидом? Ну, опитування так або ні, або не знаю. Прошу зголоситись тих, хто думає, що так. Фактор многообразия по-другому, это вроде многообразия, хотя там какие-то, конечно, должны быть дополнительные условия. Ну, пусть будет «да». Два голоса «да». Они... Немає голосів. Ну, а решта... Не впевнені, так? Да? Прийшли на вибори. Так от, дійсно, це буде многовидом. Тобто, в околі нуля нічого не псується. Тому що в нас ця частина не включається, може? Якби включалось, то там було б погано. Ні, не тому. У нас... Ну, що, ми включаємо і верхню, і нижню, маючи в цій задачі, але сплеюємо верхню з нижню. Тому, якби воно псує картинку, але виявляється не настільки, щоб зовсім... вийти з класу новини. Давайте подивимось. Значить, ми ототожнюємо точку Z і мінус Z. У нас є природна факторизація. Проекція з D на фактор простір. Далі у нас є відображення W переводиться в W квадрат. Це комплектне число W, і від нього береться квадрат, ну і отримуємо інше комплексне число. Так от таке двократне накриття. Це теж сюєкція. І між цими речами створюється об'єкція. А чому це буде гомеоморфізм? Справа в тому, що обидві похилі стрілки наперервні і це відкриті відображення. Ну, те, що фактор події групи відкритий, ну, ми це вже бачили, а тут це і так очевидно. Ну, власне, будь-яке непостійне аналітичне відображення області С, в область С є відкритим відображенням.
візьмемо ми відкриту множину тут, піднімемо її сюди, відкрита, тому що це неперервно, опустимо сюди відкритий образ, тому що відкрите відображення. Значить, прообраз відкрито відкритий, так в обидві сторони. Значить, це вогнево. Є у нас іще еліптичні точки, в яких начебто могла порушуватися умова існування опалу. Точка Ро, вона ж Ро-квадрат. Вона склеюється з цим Ро-квадратом. Тут кут пі на 3 і тут так само разом 2 пі на 3, тобто 1 третина повного кута. І питання ставити так. Якщо ми профакторизуємо D по підгрупі обертань третього порядку, ну воно ж диск профакторизований по відношенню, що Z еквівалент на Ро квадрат. Z, Ро квадрат, 2 пі поділити на 3, експонент на 2 пі поділити на 3. Ну і значить, чому це нам цікаво, тому що ST в кубі дорівнює одиниці, бо PSL 2Z. ST зберігає Ро квадрат. Ну і власне, це мотивація. Так от, питання наступне, чи буде темного виду голосувати будемо? Так, ні, не знаю. Хто за те, щоб це був новий? Тобто, чи буде ця штука гомеоморфна диску? Що, нема? Хто протестує? Ні, ми ж ждемо, в кінечному счеті, сферу вилучити. Да. Наверняка, так. Ну, а решта ще не певна. Сперма нам може бути сфера метрична може бути, наприклад, з ріжками, ну, якби не дуже. Але це топологічне питання. Тому буде. Знов-таки,
проекцію диску на фактор простору і відображення диска на інший диск, яким чином W переходить в W куб. Ну, тут знов-таки б'єкція, в смислі сюр'єкція і неперервне відкрите відображення, що одне, що друге, між цими внизу утворюється б'єкція, і вона буде гомеоморфізмом аналогічним тому, як ми діяли у випадку групи порядку 2. Значить, це ми розібрались із еліптичними точками. Ну, а залишився ще ріжок. Нуль або ж нескінченність. Те ж саме питання. Яке стосується фактора такого. Значить, у нескінченності ми маємо окіл OL-зірочка, який є OL від нас від нескінченності, а OL це те, що вище горизонтальної лінії IMZ дорівнює L. Значить, ось у нас V. Так, L якесь, ну нехай більше одиниці. Питання стосується фактора ВПЗ. Тобто ми ототворюємо точку Z і Z плюс 1. Чи буде це диском? Значить, ну, мабуть, спробуємо те ж саме зробити, що ми робили. Спершу проєкцію. По-друге, функцію. W переходить в 2pi W. Значить, що при цьому видно, що це буде сюр'єкція, якщо
Мы выкинем диска нуля. Эти диск, где радиуса минус 2 пи L. И dr это диск радиуса R, открытый. Це не нульове комплексне число, тому ми нуль викидаємо. Але можемо повернути все, як нам хочеться, тільки написати дірочку. Тоді нуль входить просто як образ нескінченності. Де у нас сюр'єкція і сюр'єкція? Тут тожнюються точки з різниці якихось цілих числів. Ну і так само в образі експоненти в одну точку перейдуть ті, що відрізняються на ціле число. Тому тут є об'єкція. Ці два відображення неперервні відкриті. Отже, внизу маємо гомеоморфізм. Тепер ми бачимо, що і в опорі ріжка, нуль або нескінченність, нічого страшного не відбулося. І знову маємо окіл ізоморфний диск. А раз так, то те, що вийде в результаті склеювання, є сфера. Ну а зараз запитання, а що таке фактор H по SL2Z? Це все комплексне полишення. Так. Ну от в тому сенсі, що сфера, з якої викинули одну точку. А це гомеоморфно. Ну, наприклад, це. Перша частина закінчена.